Мої вітання! На часі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Про головні події понеділка, 13 серпня, уже готові розповісти наші журналісти. Сьогодні поговоримо про таке. Вбивство при самообороні. На Вінниччині коп застрелив чоловіка. Силач із Вінниці встановив новий рекорд світу. Швидко перебігти, поки ніхто не бачить, як вінницькі полісмени ловили пішоходів-порушників. Працівник поліції в ході оборони застрелив агресивного нападника. Чоловік кидався з ножем на дружину та односельців. Селянин мав проблеми з психічним здоров'ям. Аби приборкати нападника, на виклик прибули правоохоронці. Під час затримання полісмен застосував табельну зброю. Деталі трагічної історії – далі у сюжеті. Надвечір 9 серпня у селі Жорнище Вінницької області до відділку поліції надійшов виклик про агресивно налаштованого чоловіка, що розгулює по селі з кухонним ножем. Він веде себе дуже агресивно, взяв величезного ножа, викорчовує розу. Що закрилися мама його з бабушкою, ну вона їм сказала закритися і не відкривайте йому. І до неї кричить, що заріжу. Людмила Мочульська – медсестра сімейної амбулаторії. Саме вона отримала повідомлення від дружини нападника. Та порадила жінці викликати полісменів та медиків. Виявили поліцейські озброєного правопорушника біля місцевого ставка. Готував фельдшер медикаменти для ін'єкцій. В цей час я почув, що працівник поліції каже, кинь ножа. Він 3-4 рази сказав це. Він казав, зупинися, тому що я буду застосовувати зброю. Той відмовився і приближався до нього. На слова полісмена, зупинитися та віддати зброю 45-річний нападник не відреагував та продовжував наближатися в бік правоохоронців. Поліцейський здійснив один постріл, що став для селянина смертельним. Я прийняв таке рішення здійснити постріл, оскільки він ніс загрозу життю та здоров'ю як моєму, так і мирного населення. На жаль, для правопорушника це був летальний наслідок. Після вистрілу я сховав пістолет в кабуру, покликав медиків, які знаходились позаду мене, ну трошки далі позаду мене, які вже констатували смерть. За словами місцевих жителів, чоловік поводив себе дивно не вперше. Раніше його бачили оголеним з косою біля школи та сільської ради. Ще люди не сприймали як його досить агресивного, чи так ще ну трошки вже почали говорити, що ну він повинен лікуватися, але люди ще його не боялися, ще просто не думали, що воно до такого може дойти. Дружина нападника впевнена, полісмен перевищив свої повноваження і спробує це довести. Він не мав прав. І я на тому всьому піду і напишу в прокуратуру заяву. Там мама 80 років, бабуся 99 років, сестра каліка. Він один опікун у них. Старший син помер півтора роки тому назад. Все, там немає. І що цим бабам робити? Усі обставини інциденту наразі з'ясовують слідчі. Проводиться розслідування. В ході проведення слідчих дій буде дана оцінка діям працівникам поліції, а також даного громадянина. За цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за статтею 348 – посягнення на життя працівника правоохоронного органу та статтею 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Віталій Бондарєв, новини телеканал Вінниччина. Рекордсмен пауерліфтер з Вінниці встановив новий рекорд світу. Наприкінці минулого тижня у місті Бордо відбувся чемпіонат Європи з класичного жиму лежачи. Силач з Вінниці – неодноразовий рекордсмен з пауерліфтингу. Іван Чупринко посів перше місце та встановив новий світовий рекорд. Виступаючи у ваговій категорії до 74 кілограм, наш земляк відтис штангу вагою у 212,5 кілограм.
відділ організації рекрутингу та партнерства. Запрацював у Вінницькому обласному центрі зайнятості. Рекрутинг – це нова технологія роботи служби, яка полягає у формуванні та наданні списку відібраних кандидатів на заміщення вакантної посади відповідно до вимог роботодавців. Ідея для служби нова. Перш за все, головною метою експерименту є запровадження у роботу центрів зайнятості нових сучасних технологій і можливостей для задоволення потреб клієнтів, роботодавців і шукачів. На сьогодні жорстокі реалії конкурентної боротьби за світові національні ринки змушує компанії фокусувати свої зусилля на основних стратегічних завданнях підприємства і не, скажімо так, відволікатися на такі другорядні якісь забезпечувальні функції, наприклад, як пошук персоналу. Тим паче, що на сьогодні не так, як раніше, було важко знайти роботу, на сьогодні важко знайти гарного працівника, яких на ринку праці залишилось не так вже й багато. Перебігають дорогу, де заманеться, і кидаються просто під колеса автівок. У Вінниці пішоходи нехтують правилами дорожнього руху. Нагадати людям правила поведінки на автошляхах та відповідальність за їх порушення вирішили полісмени. На проспекті Юності влаштували рейд. Разом з інспекторами пішоходів-порушників зупиняли і наші кореспонденти. Ось так, просто перед автівками чи не кожної хвилини перебігають дорогу городяни на проспекті Юності. На розташовані зовсім поряд пішохідні переходи зважають одиниці. Порушників не зупиняє навіть поява поліцейських. Шановна, ви знаєте, що це заборонено переходити? Я знаю, автобусом то поспішаю дуже. Ну я розумію, дивіться, ви швидше перейшли через пішохідний переход, чим я зараз вам я затримую. Вірю, я більше не це буду. Це ваше життя і здоров'я. Я вірю, ваше вам чесно. Вдома хтось чекає, не... ваші рідні, близькі. Нехтує правилами дорожнього руху і вінничанин Євген. Хлопець живе поруч. Каже, щодня скорочує собі шлях, до зебри йти не хоче. Просто ліньки. Тут постійно, тут всі переходять. Я, Андрій. Тут зупинка, тут переход, буквально так виложено прямо. Тут тільки зебри не вистачає і все. Пішоходів-порушників зупиняють патрульні. Правоохоронці вкотре нагадують громадянам правила дорожнього руху та про відповідальність за їх недотримання. За це також є відповідальність згідно Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф 50 на гривень. Ну, як на мене, життя ж важливіше, ніж то, що ви кудись запізнюєте. Дивіться, 50 метрів вверх є пішохідний перехід. Посилили патрулювання на дорогах правоохоронці через велику кількість ДТП з постраждалими. Часто винуватцями аварій стають саме пішоходи. У місті Вінниці побільшало ДТП з травмованими. Особливо в цих випадках більшість є винувати саме пішоходи. За 7 місяців поточного року було скоєно всього в місті Вінниці 773 ДТП, 115 яких було з травмованими і 10 яких, ну, на жаль, загинуло. Водії підтримують дії патрульних. Кажуть, пішоходи мають більш обережніше поводитись на дорогах, адже часто вони так швидко з'являються на проїжджій частині, що уникнути зіткнення неможливо. Як швидко перебігають, настільки помітні. Люди не розуміють, що якщо ти вибігаєш за ось тут стоїть автомобіль, я вибігаю за ним, і той чоловік мене не побачить. Він мене побачить тільки вже, мабуть, ззаді, коли я через капот перелечу. Патрульні просять городян не нехтувати правилами дорожнього руху. Нагадують, штраф за перехід дороги у невстановленому місці – 51 гривня. Але найцінніше, чим ризикують городяни – це власне життя та здоров'я. Анастасія Голошивець, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина. Ліночко, ви куди? Там не можна йти. Ну, міліція стоїть, все одно. Мужні та сміливі. На базі Державної пожежної рятувальної частини номер 10 пройшли змагання між підрозділами Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. За звання «Найсильніший пожежний рятувальник Вінниччини 2018» боролося 15 команд. Найсильнішого рятувальника Вінниччини визначали у місті Гайсин. Рятувальникам довелося подолати цілий ряд естафет. Пожежні евакуювали 80-кілограмового манекена із небезпечної зони. Здіймалися по драбині у вікно третього поверху навчальної вежі. Долали імпровізовану смугу перешкод. Змагання проводилися за міжнародним форматом. Головна мета змагань – підвищення рівня майстерності та оперативної готовності при надзвичайних ситуаціях. Переможцями змагань стали бійці 2-ї пожежно-рятувальної частини міста Вінниці.
Це все, що встигаю розповісти вам на цей момент. Команда телевізійної служби новин бажає вам легкого та продуктивного тижня. Побачимось завтра у цій ж порі на рідному каналі.